проходити фізичну реабілітацію за соціальною ціною. Для пацієнтів, яким необхідна терапія після черепно-мозгових травм, інсультів, людей з ДЦП та із вродженими порушеннями мозкової та фізичної активності відкриють спеціалізований центр на вулиці Артилерійській. Направлений на то, чтобы восстановить функции, утраченные в результате различных повреждений. Работают они как фитнес-клубы, ну, со специфической направленностью. Залу фізичної реабілітації обладнають необхідними тренажерами. Пацієнти зможуть тренуватися у супроводі кваліфікованих інструкторів та консультуватися зі спеціалістами. Проходити реабілітацію в центрі зможуть одночасно до 50 осіб за мінімальну ціну. Зал запрацює після закінчення ремонтних робіт і придбання всього необхідного обладнання.